24 березня цього року перевізники домоглися від міської влади Чернігова збільшення вартості проїзду в маршрутках до 4 гривень з можливістю збільшення ціни з 1 серпня до 4,50 за умови виконання підписаного тоді меморандуму про встановлення GPS-трекерів, людський вигляд і людське ставлення водіїв до пасажирів, нормальний вигляд маршруток, як зовнішній, так і внутрішній. Міська влада заявляє, все, що вони можуть зробити для перевізників, роблять. А як з боку самих перевізників? У когось є запитання, що міська рада не виконала свої зобов'язання? Нема. До перевізників на сьогоднішній день дуже багато питань. Перевізники хочуть з 1 серпня підвищити вартість проїзду до 4,50 і нарікають, що пункт про GPS-трекери не виконується через недоопрацьовані системи дозор. Нашим предприятиям були направлені письма, вони прийдуть в управління транспорту і в дозор по поводу неудовлетворительної роботи цієї компанії. Поскольку она, выходя на конкурс, на тендер, она обещала стопроцентную качественную работу, это был я, ну, я был членом этой комиссии, поэтому одно из самых основных требований это была стабильная работа, чтобы она работала качественно, и потом не появлялись у нас казусы, как сейчас на данном этапе обвиняют перевозчиков, что якобы там мы не выводим там ту технику в том количестве на линию, в котором необходимо. 87 трекеров потребуют замены, это будет сделано найближчим часом. Усю суботу і неділю, ну, десь половина, і остання на наступному тижні. Щодо вигляду водіїв, перевізники обіцяють перевдягнути всіх в темно-сині футболки. Жилетки не прижилися. Щодо того, що водії їздять в спортивних трусах, вони ж люди. Що ж до ставлення до пасажирів, в управлінні транспорту вважають, ситуація трошки покращується. Останнім часом стало менше нарікань в цьому плані. То робота вами проводиться. Дуже вам за це велика подяка. Але ж не всі водії, і будемо казати, окремі, вони цього не розуміють. Приклад, ну, на цьому тижні, да, Сергій Володимирович, я телефонував, що водій не хотів вести там багатодітну сім'ю. Хоча ситуація з водіями взагалі складна. Набирає туди водителів, ну, є, як кажуть, в сім'ї не без урода, да? Людина туди, раніше на автобус, ну, при Совєтському Союзі, людину, яку туди ставив, він має определений стаж роботи пройти. А зараз набирають, він непонятно де закінчив курси водія, його сажають в транспорт, він несе відповідальність, тому що він везе людей. А я вже не, ну, мовчу про те, що де він навчався, який в нього рівень, ну, інтелектуальний та і тому подібне. Щодо рухомого складу, перевізники заявляють, щось робиться, але для того, щоб його реально оновити, потрібні мільйонні капіталовкладення. А хто ж буде вкладатися, коли нема гарантії, що твої гроші хоч колись відіб'ються? Тим більше, що ціна проїзду при цьому буде набагато більша за 4 гривні. Поки ж вони хочуть підняти ціну для проїзду дітей до 2 гривень. Розрахунок в них чомусь в рублях. Ну ладно, у нас буде тут 2 рубля. Вот это вот внести в нове розпорядження і зробити в соответствии с законодательством, и чтобы не было вопросов. Это не такие большие деньги, оно не так по деньгам, как по много очень даже этих, по расчету, и плюс очень много вопросов с этим 25 копеек. Що ж до головного питання, чи виконують перевізники умови меморандуму і чи буде вартість проїзду з 1 серпня 4,50, то питання залишається відкритим в бік вірогідності. Я думаю, що да. Я думаю, що вони виконують всі свої зобов'язання.